Pani? Nie знаю, что. Так, пошли. Добре, не пошло. Пошло? Христос воскрес. Но пошло номер 346. siostry, do Eucharystii, do Świętej Mszy, u niedzielu oktawy Wielkadnia, jaką my tak samo nazywamy, Niedzielę Bożej Miłosierności. Kiedy Kościół daje nam na przeciągu oktawy, to znaczy 8 dni, za każdym razem na nowo przeżywać jak to pierwszy dzień, dzień zmartwychwstania. Taka Boża prawda mocno uwejшла w życie każdego z nas, bo to prawda, jaka przemienia nasze życie, jaka nadaje sens naszemu życiu i pokazuje cel, dla którego my tak samo sięgniemy się. Odkryj nasze serce na te Boże dary, jakimi chce nas ciągnie dary, a na początku piera prosimy dobrego Boga za wszystkie nasze grzechy i prawiny, jak mogę z czystym sercem składać się do najświętszej wiary. Spowiadaju się Bogu Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занябанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj
про інтенцію, молюся Боже благословення всіх потрібних ласкав для Максима з нагоди дня народження, сповнилося 8 років. Молимся. Боже без конца милосердный, Ты проштогодовое святкование великой ночи, оживляешь веру Твоего народа, просим Тебе, повеличь у нас свою ласку, как мы глубее спостигали величь Христу, яким были очищены, могутность Духа, яким были одроджены, и коштовность крови, якой были откуплены. Праз Пана наша Єзуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владають, у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги Дел апостолов. Усе тыя, хто поверил, были одними сердцем и душою, и никто не называл уласным ничего з маёмости своей, яка належала ему, але все у них было супольное. Апостолы с великой эмоцией давали сведчение про воскресение Пана Иисуса, и все они имели великую ласку. Не было сярод их никого, хто б терпел нестачу, бо все, хто володав землею або домами, продавали их и приносили грошу от продажу и клали до ног апостолов. И раздавалося кожному поводле потреби ягоной. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Нехай скаже Израиль, навеки милосердность Ягоная. Нехай скаже тепер дом Аарона, навеки милосердность Ягоная. Нехай скажуть тыя, хто боїться Пана, навеки милосердность Ягоная. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Правица Пана узнялася высоко, правица Пана проявила силу. Не помру, але жить буду и обвещать справы Пана. Моцно покарал мяне Пан, але на смерть не выдал. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Камень, откинутый будовниками, стал головою угла. Пан учинив гэта, и дивная но в очах наших. Вось день, який Пан учинив, будем радоваться в ним и веселиться. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Читание першого послания святого апостола Яна. Умилование. Кожний, хто вірить, що Єсус є Месія, від Бога народжений. І кожний, хто любить того, хто народив, любить і народженого від Його. По тим познаем, что мы любим детей Божьих,
калі любім Бога і захоўваем запаведзі Яго. Бо любоў да Бога ёсць у тым, каб мы захоўвалі Ягоныя запаведзі, а запаведзі Ягоныя не з'яўляюцца цяжкімі. Бо ўсё, што народжана ад Бога, перамагае свет. І гэтай перамогай, якая перамагла свет, ёсць нашая вера. Хто ж перамагае свет, калі не той, хто верыць, што Езус ёсць Сынам Божым? Езус Христос прыйшоў праз ваду і кроў, і праз духа. І не толькі праз ваду, але праз ваду і кроў. І дух сведчыць пра яго, бо дух – гэта правда. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Kiedy był wieczór tego pierwszego dnia tygodnia i drzwi doma, gdzie zbierali się uczni, byli zamknione od strachu przed Judejami, przyszedł Jezus i stał посередине i сказał im: "Spokój wam." I сказавши это, показал им руки и бок. Узрадовались учни, бачивши Пана. Тогда Иисус снова сказал им: "Спокой вам. Як послал меня Отец, так и я посылаю вас." И сказавши это, дыхнул и каже: "Возьмите Духа Святого. Кому отпустите грехи, тому будут отпущены. На ким покинете, на тем застанутся." Tomasz, один z 12, nazwany bliźnie, nie był z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Інші учні казали йому: "Ми бачили Пана." Але він сказав їм: "Коли не убачу на руках його ранов від цвіков, і не укладу пальця свого у рани від цвіков, і не укладу руки своєї у бок його, не повіру." І праз 8 днів знов були у домі учні вони і Tomasz з ними. Choć двери были замкненные, пришел Иисус, стал посередине и сказал: "Спокой вам." Потом каже Томашу: "Дай сюда палец твой и погляди на руки мои. Дай руку твою и уклади у бок мой. И не будь неверующим, але верующим." Томаш, отказываючи, сказал ему: "Пан мой и Бог мой." Иисус каже ему: "Ты поверил, Томаш, тому, что убачил меня. Szczęśliwie, kto nie baczył, a powierzył." Szmat innych cudów, про які не написано в этой книзе, uczynił Jezus перед учнями своими. Гэта ж написано, как вы поверили, что Jezus есть Мессией, Сыном Божьим. И как верующие мы имели життя у ім'я Ягоне. Гэта Слово Пана. Umiłowane Chrystie, braty i siostry, niedziela Bożej Miłosierności, druga niedziela Wielkadnia. I to той, напевно, день, який в особливий спосіб Костел заохочує нас, як ми затрималися в нашому задумі, розважанням на тему милосердності, Божої милосердності. Але
jak zdaється, що більш важне есть zrozumienie того, что это не просто разважание об милосердности, об понятии милосердности. To już znaczy, że my mamy, na przykład, być miłosiernymi. Ale это tajemnica, jaką my mamy dla siebie odkrywać, że Bóg jest miłosierny, że imię Jego miłosierność. Это что-то больше только понятие милосердности самой, jak pewnego dzieje, pewnej postawy takiej dla niesienia takowości. Bóg jest miłosierność. Tak jak mówię, że Bóg jest любовь. To tak naprawdę dokładnie w taki sposób możemy сказать, że imię Boga tak sama miłosierność. Эту правду мы не только хотим принять naszym rozumem, ale doświadczyć i przeżyć tak samo naszym życiem, naszym sercem. Dzisiejsze słowo jest błogosławieniem. Błogosławieniem. Тому, że czuję właśnie te słowa Chrystusa, że szczęśliwy jest Ty. On jest błogosławiony, dokładnie szczęśliwy. I przyjmując, napełniając się tym słowem, naprawdę można być szczęśliwym. Z tej prawdy łączności z Bogiem miłosiernym. Ten pierwszym darem Jezusa u Woskresłego, to jaki powstał z mертwych i przyszedł do swoich uczniów, to dar Ducha Świętego. Dar Ducha Świętego. Ten dar to znak wierności Boga своему слову, своим обещаниям. Тому, что подчас апостольной вечери Христос обещал своим учням дар Духа Świętego. A u інших словах, у іншому моменті, і сьогодні ми бачимо, що це дар Духа Świętego, який має прийти до нас, як z darem odpuszczenia grzechów. Przyjmijcie Ducha Świętego, tak każe Jezus. Komu odpuścicie grzechy, temu będą odpuszczone. Na kim pokiniecie, na tym zostaną. Dar Ducha Świętego dla nas tak samo przejawia się u daru odpuszczenia grzechów. Kiedy Chrystus pokazał Święty dar Ducha Świętego, że poślę wam Ducha Świętego, to tak samo i mówi o tym, że poślę wam Ducha Sucieszyciela. Ducha Sucieszyciela. I u Ewangelii Jana, 16 rozdział, 8 wierszem, tak każe. Kiedy przyjdzie Duch, jakiego wam poślę, to przekona świat na kont grzechu. Ciekawe, że u pierwszej czergu, kiedy ten dar Ducha Świętego ma nas, gdzie jakie mają przyjąć ten dar Ducha Świętego, przekonać nas w świecie i nas tak samo w świecie, a w naszym grzechu. Bo Sucieszyciel tłumaczy się jak adwokat. Wiecie, funkcję adwokata. To jaki, скажем, bronić, nam się uspokajamy, говорить, no słuchaj, все będzie dobre, wiesz, my tu posprawujemy i na pewno ciebie tam wyzwolimy, скажем, czy jak to i tak dalej. A Jezus mówi, że Sucieszyciel, Duch Boży, adwokat, i on nie będzie mówić, słuchajcie, все нормально, tak wiecie. On każe, a przekonaję was, to znaczy, pokażę wam wasz grzech. Покажу вам ваш грех. I kiedy my mówimy про Божью милосердность, to ci takiego my chcemy ось Boga miłosierności, jaki pokazuje nam grzech. Po-ludzki кажуть, że nie wiemy. Ale kiedy tak głębiej zatrzymamy się nad tej dumką, i wchodzą u tajemnicę Boga, Jego pragnienie odnośnie każdego z nas, to zrozumieją, że w tym jest
полнота этой Божьей милосердности. Потому что Ян Павел II так у своим научании так писал, что поjednanie не может быть меньше глубоким, чем подел, чем мой отход, мой разрыв. Поjednanie не может быть меньше глубоким, чем подел. Видите, czasami nam хочется pewne problemy jakby zrobić taki jakby kosmetyczny remont, taki troszkę jakby przykryć, no i na tym все. Ale той, kto zajmował się jakimś remontem poważnym, wie, że tak tylko zamalowaniem no, niczego nie dopomoże. Ja kiedyś, kiedy przyjechał u pierwszej parafii i tam na plebanii, no prosto, że syrość była pełna, był chryt po prostu. No ściany gdzieś tam to wylazły. I wiecie, po prostu zamalować, po prostu nie trzymając. Przez jakiś czas, kiedy znowu wyjdzie po prostu, no, że on będzie baczny. Co trzeba? Trzeba iść w głębinie, trzeba to все odbić, no i po prostu po nowemu tam zasztukaturzyć i wtedy tylko można tam właśnie pomalować, tak, a po prostu nie używać. Trzeba wejść u głębinie. Tylko tak kosmetyczne jakby, po prostu problemy nie wyraszysz. I to jest same, odbywa się tak samo u życiu naszym duchownym, potrzeba w świecie takiej głębinie. A co jest jakby głębiej, czy głębienioj w świecie, jakby dnom w świecie tych moich problemów, mojego nieszczęścia. Tym dnom nieszczęścia w świecie głębienioj najgłębiej jest tak naprawdę grzech. Mój grzech, jaki jest przyczyną tak naprawdę nieszczęścia, przyczyną moich podziałów, przyczyną mojego nieumienia budować pewnych odnosin. I думаю, wy dobrze pamiętacie taki przykład, kiedyś tam do Jezusa przynieśli 4 człowieka, paralizowanego człowieka. No tak było szmat ludzi tam, zebrało się, że no, nie mogli wejść, wtedy rozebrali go z strachu tam, da, i spuścili przed Jezusa. Wiecie, czekanie tych ludzi było uczynne. No, na co oni przyszli do Jezusa? No, kiedy tych chory, paralizowany. No to żadanie wiośka po prostu Jezus ozdrowił, dał jemu możliwość chodzić. A Jezus mówi takie słowa: Synie, odpuszczajcie Tobie grzechy Twoje. Człowiek, jaki paralizowany, jaki czeka właśnie zdrowienie, czuje te słowa: odpuszczajcie Tobie grzechy. Dla wszystkich było zrozumiałym i czekaniem takim właśnie daru zdrowia. Kiedy my tak samo często to powtarzamy i winczują, czy mówią, i tam gdzieś żądają zdrowia, to najważniejsze. No jak baczę, Pan Jezus nie wielmi tak zgodny z tym z nami i zdrowie ważne i On wiertaje to zdrowie, ale nie ględzi na to u pierwszej czergu i On ozdrawia tego człowieka, gdy on na grachu. Daje jemu właśnie to ozdrowienie, oswobodzenie, wolność od grzechu. Bo on wie, że pierwszym momentem nieszczęścia tego człowieka nie zjawiается to jest, że on nie może chodzić. Chociaż to dla nas wielmi ważne. Ale największym nieszczęściem tego człowieka jest grzech. I temu on oswobodzaje go z grzechu i tylko wtedy daje mu dar zdrowia, żeby dalej mógł. Bo nieszczęście można być naprawdę w pewnym sensie no, chorym, ale szczęśliwym i super zdrowym. Niczego mnie nie palić, a po prostu być nieszczęsnym. I думаю, nie zawsze, kiedy my super byli, скажем, odczuwali się dobrze fizycznie, możemy сказать, że my wtedy super byli szczęśliwymi. Może i tak, no ale wtedy u nas było. Albo kiedy nie ma właśnie tej jedności, kiedy ma spokoju, kiedy grzech panuje nade mną, kiedy on mnie po prostu wiedzie i trzyma, nie daje mi możliwości
cieszyться, nie daje nam możliwości budowania tych odnосин z drugim człowiekiem, z Bogiem i z samym sobą tak naprawdę, to никакое здоровье мне не поможет в этом усилии. И поглядите, что эта история с паралитиком и наука Иисуса о греху, это початок другого раздела Евангелия Святого Марка. На самом початку обвещения, на самом початку публичной деятельности Пан Иисус одразу говорит. Не говорит про іншие якісь справи, про Бога, Отца и так далее. Это потом еще будет. А на початку показывая яку сутность, показывает грех. И погодите, не для того, как у гэтых мужчин сказать, какие мы грешные, и то еще не. И он показывает нам грех, и Духа Святого нам посылает, как открыл нам наш грех, для того, как мы, зрозумівши, побачивши Його, змогли нас з этого греху освободить. Бо, видите, правдивая милосердность не у тем, как не сказать правды, как як-то не докрануться, бо часами, конечно, болить нам, коли, например, не ведаю, хтось наш сябар, наш близкий человек, может, наш родный, который видит нас любит. То, видите, и он то, який скаже нам правду. І зрозуміло, що може не вельми нам приємно слухати правду про себе. Але коли це з любов'ю, ось жадання допомогти, то ця правда і є милосердністю, бо вона мене визволяє. Бо можна просто ось так закрити це, якби нічого не казати, промовчати, якби, ніби і все супер, односин у нас, ми взагалі претензій до себе не маємо ніяких. І ось з цим чоловіком я дружу, як ніколи мені нічого там мені у поперек і не скаже. Але чи це правдива милосердність? Покинуть человека вось этой глубиней его на греху и тому сьогодні ми чуємо тим, що Дух Божий, який приходить як переконати нам до греху, бо праз гэта мы атрымоўваем адпушчэнне греху. Бо калі мы станем і пазнаем яго і прызнаемся да яго, коли мы говорим, это моя вина, то все те грехи, які мы принимаем, распознаем, пробиваются на крыже и знищаются Иисусом Христом. Их уже нема. И тому Дух Божий, Дух Сутяшитель, переконывая, показывая нам, не для того, как покинуть нас от этих грехах, а как нас вызволить, как нас чинить вольными, бо кожний грех прийнятий, зрозумілий, розпознаний, і яке переживаю сошкодування, говорячи, моя вина на крижі Ісус Христос перемагає, і Він уже не існує. І у гэтай правдивость милосердности, що Бог нас не покидає в этих грехах, а визволяє нас і чинить нас правдиво вольными. У гэтай милосердность Божая, что Он нас поднимает, очищает, вызволяет з этого. Не робить косметичний ремонт нашого життя, але в першу чергу йде вглиб наше серце, як ми були правдиво щасливі. Не тільки так, якби для других, але реально правдиво у глибині нашого серця. І тому ми говоримо, що ім'я Бога – це милосердність. Милосердне, і неостомно оказує нам. За кожним разом, як тільки приходимо, говоримо, Боже, моя вина. Перепрошаю Тебе, моя вина. Я слабий. То Він бере і прибиває ці мої грехи на кришках. Ісус Христос з високості цього крижа їх знищив, перемінив. У наше з мертвих повстання. У наше життя вічне. Аминь. Вызнаем нашу веру. Веровать иногда Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усякобачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створеного,
адзіна сутнага Айцу, ради якого ўсё сталася, Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўшы чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць правару Чайца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага в будучым свеце. Амин. Раз Jezusa Chrysta, jaki помер и воскрес, как одарить нас вечным життям, вознесем до Бога соборной молитвой. Молимся за Святый Костел, чтобы он обвещал людям радостную правду об воскресении Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святоров, чтобы они свідчили об воскресном Христе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які займають високі посади у нашій державі, щоб їх рішення сприяли добробыту і духовному розвиттю нашого народу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, кого Дух Святий одарив своїми виключними дарами, щоб своїм служенням вони захвачували все більше людей до віри у Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які стратили надію, щоб воскреслий Христос одарив їх особливою ласкою. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, щоб ми у щоденном житті з віри черпали сили для життя в згоді і любові. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, всех потребных ласках для Максима с нагоды дня народжения. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о всех tych наших интенциях. Сегодня мы приходим со своими сподіваннями, с молитвой, интенциями, открываючи своє серце на Бога і просячи Його. Молимся об даре здоров'я для хворих, терпячих, покутуючих, о потребных ласках для медиков. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о даре доброї сповіді для тих, хто триває у граху, хто, може, давно не сповідався, хто не окунувся в эту велич Божьей милосердности, как пришли до этой границы Божьей любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Украину, за Беларусь, за наш народ, за покаяние для его справедливости и правды в нашей краине. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Милосердный Боже, дякуем Тебе за все дары Твоей добрыни и просим, научи нас годно их використовувати праз Христа, Пана нашого. Амин. Дякуєм Пану Богу нашому. Справдиводна это и справедлива, слушна и избавленна, как мы Тебе, Пане, завсёды славили,
a особливо у этот день больше урочисто вещали Твою хвалу. Калі Христос był ахвяровany, jak nasza Пасха, bo On сапраўдны ягнё, и Он взял грехи свету, и своей смертью перемог нашу смерть, вернувши нам життя, про свое з мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хор анёлов разом з усіми святыми співає Тебе гімн хвали, неспинно вскликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, прославлена вышина, благословленный Твой, кто приходит у имя Пана, прославлена вышина. Сапраўды Боже, Ty święty i sprawiedliwa chwalę Ciebie все Твое stworzenie, bo przez Syna Twojego Pana naszego Jezusa Chrysta, dziejsną mocą Ducha Świętego Ty все оживляешь и освящаешь, и неспынно збираешь народ свой, как от усходу солнца до заходу складав имени Твоему чистую хвалу. Тому у єдності з усім Костьолом, у найсвятейший день з мертвих повстання Пана нашого Єзуса Христа, праз Його покорно молим Тебе, Пане. Освяти мocą i Ducha Twojego te dary, jakie my przynieśli Tobie na chwiaru, как стали сеяны телом и кровью Syna Twojego naszego Pana i Jezusa Chrysta, jaki nam nakazał zdійснять эту tajemnicę. Bo Ему Твою ночь, коли był wydadzony, wziął chleb i подяку Tobie składający, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, кажучи: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе. Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich i podziaku Tobie składający, błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маё, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таемніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Panie, wspominaючи звавчую муку Твоего Сына, а так само цудовного воскресения небовшести, и чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі эту живую и святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего Костела и прими Его ахвяру, якою Ты пожадал быть умилостивленным. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрывать спадщину с выбранниками Твоими, najpreznaswiętejszej Pannej Bogorodzicej Maryi, ze świętym Józefem i Abraczystym Abrahamikiem, ze świętymi apostolami Twoimi i sławnymi muczenikami, ze świętym Józefem i всіми świętymi, jakie z pradwieku про заступництва, яких ми сподіваємося на Твою неосновну допомогу. Просим Тебе, Пanie, niechaj гэта ахвяра наша оправдання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавы,
умацовать у веры любови костел Твой, які перегримує на землі. Со слугой Твоим папом нашим Францишком, біскупом нашим Казимиром, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбов гэтай сям'ї, якая по Твоей волі стоїть перед Тобою. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і усіх, хто у ласці Твоєї душо з гэтага світу, милостиво прими у володарство Твое, де і ми сподіваємося бути, каб разом з ними завсюди радуватися Твоєї хвали. Праз Христа Пана нашого, праз якого одорває світ усілякими добротами. Праз Христа, з Христом і у Христе, Тобі, Боже, Ойче всемогутне, у єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, осмеливаемся казать. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою. Czekali spełnienie nieszczęśliwej nadziei w przyjście Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего. И будь ласкавы, згодно с Твоей волей, даруйте супокоем и едность. Ки живешь и володаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ось той, хто бере на себе грехи світу, щасливий, покликаний на вечеру Ягову. Пане, я не вартий, а Ти вийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Дай руку Твою и клади в бок мой, и не будь неверующим, але верующим. Аллилуйя. Номер 63.
Молимся. Просим Тебя, всемогутный Боже, учини, как принятый нами пасхальный сакрамент, завжди был действенным у наших душах, праз Христа Пана нашего. Присвятите ласка, як ми заповідали тиждень тому, сьогодні в нашій парафії ми гості працівників волонтерів Ради Марія. Просим тут сестру Михайлівну. Здається, да? Ага. Христос воскрес! Справді воскрес! Великий дякую за запрошение и за то, что приймаєте нас тут и в эту неделю Божьей милосердности можем провести разом с вами. Я являюсь супрацовником Рады Марии и хотела бы несколько слов рассказать про такий контент у костеле, який існує вже коли 5 років. Я думаю, що шмат людей, є серед нас тих, хто слухає Раду Марії? Ой, так мало розділено, щиро кажучи. Самая активная парафия Минска, так долучайтеся, коли ласка. Что такое Рада Марія? Рада Марія, ось там Альона, яка вельми шла так само у свій час вложила в цей проект, є серед нас. Это радіо, християнське радіо для католиків, які хочуть бути такими справжніми християнами у сучасному світі. Там вельми багатий контент на катехези, більше за 50 святоров на сьогоднішній день роблять там катехези з різного боку, з різного аспекту. Вельми шмат цікавих речей, яких можна довідатися. Так само шмат передач про виховання дітей, про сімейне життя. Так само є контент для діток. Кожен вечір є колиханки або передачі, спеціальні катехези для діток. Так само є історичні, виховавчі, ну і коротше, замість 1000 слов лепше один раз послухати. Як це зробити? Це можна зробити дякуючи приладі. Ми інтернет-радіо. На Play Market набираємо Радіо Марія Білорусь, спампувати, і ви вже з нами на связи. Чекаємо. Маємо надію, що як приїдемо, буде значно більше нас з цієї парафії. Для тих, хто не має, або хто хотів би для своїх батьків, старіших людей, то тоді маємо можливість колонок, які працюють від Wi-Fi. Так само можна підвести до нас, ми вже більш подробно розкажемо про це. Другая річ, Радіо Марія існує тільки дякуючи керуванням білоруських католицьких вірників. Не маємо інших сродків доходу, а маємо студію, коли хтось був у нас у гостях, то відає, що це достатньо великі видатки, і тому вельми просимо нас підтримати в цьому. Ось маємо таку сумочку для ахвяров, коли ласка, не пройдите мимо, но поможите этому проекту основать, и маем просто такую просьбу и ведаем, что это Божья справа именно тому, что завсёды на конец месяца мы маем сопроводовать столько, сколько нам потребно, часами ось копейку в копейку. Тому вельми просим вас підтримати. І апошня справа, ось, ведаете, вы такая маленькая парафия, в сенсе такой копицы маленькой, так, але удаленькая. И вельми бы хотелось, как вы доехали до нас, и вы видите, у нас у белорусов есть такое, что мы такие скромняги. Вельми хочется, как про вашу парафію було як мога більше таких речей, проєктів, які ви тут реалізуєте. Я веду, що це вельми шмат, це саме активна парафія Мінська. Ось, тому вельми запрошуємо до нас у гості, розказати свої свідчення або поділитися якоюсь історією вашої парафії, то, що ви робите, то, як ви це робите. Ну, це така, справді, можливість і приклад для інших парафій. Тому ось не соромтеся, ласкаво майте свою ложну скромність, ось, і приходьте до нас, вельми вас чекаємо. Великий дякую. Дякую. Великий. Коли після імши святої, сестра там буде з волонтером так само чекати вас, то правда, не пройдите так, абияково, побач, але будьте сьогодні так само милосердними у тим, що ділюся тим, що ми маємо, і підтримуючи вельми важну ініціативу, яку діляється справді Рада Марія, бо католицька, християнська контенту у сродках масової інформації сьогодні не так і шмат, так naprawdę. Це один з нелічних, який актуально, щоденно, так само несе добровестие такое. И тому
Вельмі важна, каб мы да гэтага далучыліся, але таксама, канешне, можна і трэба, пэўна, далучацца ў тым, як быць як слухачом, альбо таксама як удзельнікамі, дзелячыся вось гэтым сваім досведам, аб чым сестра Каріна гаварыла. Хане такіх аб'яваў, дзякую за супольную малітву сёння, дзякую тым, хто прыбраў нашу каплічку, за ахвяры на справу будовы касцёла, якую складаеце, як заўсёды таксама можна і гэта сёння ўчыніць. Праз тыдзень, наступную нядзелю, у нас адбудзецца развітанне нашай парафіі з сястрой Агнешкай, якая, так як мы ўжо запавядалі, мяняе сваю лакацыю, высылаюць яе і даюць ёй новае заданне, цяпер будзе працаваць у Англіі, у Лондоне. І таму хочам у наступную нядзелю на імшы ў 10:30 і 12 гадзіне дзякаваць і Богу за дар асобы сястры Агнешкі, за яе служэнне, таксама ёй выказаць вось гэтыя шчырыя падзякі за гэты час, які яна тут была, за яе служэнне, за сэрца, якое пакідае таксама вось тут сярод нас. Таму у 10:30 і 11 гадзіне вось на гэтых імшах будзем супольна разам маліцца і ёй дзякаваць Богу. Таму на гэту малітву запрашаем. Кожны аўторак набажэнства пра заступніцтва святога Антонія Падуанскага і імша ў гэтых жа інтэнцыях складковая. Кожную сераду запрашаем на набажэнства да святога Юзафа. Основне. Прыміце дар Божага благословення на сьогоднішній день і смачного обіду всім жадаємо. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в суд покоя Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуем Пану Богу, аллилуйя, аллилуйя. Святый Архангел Михаил, бережи нас у змаганні, будь з нами обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божий, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на злу душ снують по світі. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь з нашим рятунком, святый Архангел Михаил, молися за нас.